Близько тисячі людей влаштували під стінами КМДА акцію «Марш білих хусток». Активісти вимагали, щоб столичний мер Віталій Кличко покинув свій пост. Кажуть, нинішній міський очільник не справляється зі своїми обов'язками. Мітингувальники масово махали білими хустками над головами, щоб за їхніми словами мало б символізувати відставку Кличка. Розказують, ідею взяли з боксу. Там тренер припиняє бій, відправляє підопічного з рингу, кинувши білий рушник. Також люди тримали плакати з написами «Віталію, давай до побачення» англійською, російською, як вони висловилися, зрозумілою для Кличка німецькою мовою. У самому КМДА запевняють, мітинг проплачений, мовляв, раніше. В соцмережах збирали людей, обіцяючи їм за участь в акції по 200 гривень. Добрий день, скажіть, будь ласка, чого ви сюди прийшли, що відстоюєте? Відстоюємо життя своє, яке нас повалили вже далі нікуди. Нам стало жити дуже плохо, хуже в тисячу разів. Квартплата сумасшедша. Проїзд хочуть зняти з пенсіонерів. Жити стало невозможно. Невозможно просто. Це катастрофа страшна. І з якою метою ви прийшли? Ну, боротися за це, щоб щось відстояти, хоча б проїзд оставити, щоб услышали нас. Дочці, треба проїхати тільки на Оболонь і повинна в день по сьогоднішнім цінам втратити майже 15 рублів туди і назад.